самому серці хірургічного корпусу обласної лікарні імені Андрія Новака поповнення. Одну з операційних обладнали за останнім словом медичної техніки. Маємо лапароскопічну установку, нову, хорошої фірми, якісну, так? І маємо це арку дугу або рентген-апарат, який дає можливість візуалізувати багато питань, які раніше, можливо, навіть у сліпу лікарі працювали завдяки своїй логіці, знанням, анатомії і всього іншого. Оце обладнання, яке ми отримали на даний час. Лікарі переконані, сучасне обладнання дозволить покращити рівень надання медичних послуг пацієнтам закладу. Ми отримали сучасну лапароскопічну стійку. Це є сучасне обладнання, яке практично дозволяє нам працювати згідно всіх європейських стандартів і забезпечувати виконання усіх хірургічних втручань, як в абдомінальній хірургії, в гінекології, торакальній хірургії. Тобто це, звичайно, дуже розширює наші можливості хірургічні. Безперечно, також апарат це дуга рентгенологічний дозволяє нам застосовувати це для мініінвазивних хірургічних втручань, також в абдомінальній хірургії, в травматології, де нам безпосередньо потрібна та рентгенвізуалізація. Тому на сьогодні це така потужна апаратура, яка розширює наші можливості хірургічних втручань. Презентували потужності сучасної операційної представникам обласної ради, яка долучилася до співфінансування проєкту. Впевнений, що досвід наших спеціалістів і таке обладнання зробить набагато кращими послуги, і наші пацієнти відчуються на собі, і дійсно ми зможемо тут виконувати ті операції, як Юрій Юрійович сказав на початку, наші лікарі колись робили, враховуючи свої знання, а тепер ще є і така апаратура. Поповнити медарсенал вдалося завдяки участі лікарні у міжнародному гранті «Транскордонний обмін знаннями про метод мініінвазивної хірургії та сучасна медична допомога», який стартував у липні 2021 року. Проект входить і Румунія, Україна, і Угорщина. Проводимо деякі питання, пов'язані з покращенням надання медичної допомоги населенню Закарпаття, особливо в цей період військових подій в зв'язку із можливими і наявними травмами як у мирного населення, так і у військових. Проводяться ці спільні питання, пов'язані із забезпеченням медичним обладнанням. Сума, яка була зафрахтована Євросоюзом, для нашої лікарні це 222 тисячі євро. Загальна вартість проєкту це 450 тисяч євро. Вони розподілені між угорською і нашою стороною. Участь з угорського боку приймає Мішкольська, територіальна лікарня. Медзаклади тісно співпрацюють, проводять спільні заходи, обмінюються досвідом і практичними здобутками. Інколи у режимі онлайн-конференції через воєнний стан в Україні. Наші спільно медики з Угорським проходили спеціальний курс про як лікувати вогнепальні поранення, як видаляти кулі, як допомагати тим людям, які отримали ці вогнепальні поранення. Це дуже актуально на цей момент, фактично інвестиції в наш обласний заклад насправді. Інвестиції немалі, на сьогоднішні гроші це біля 10 мільйонів гривень. Я думаю, що це покращить надання медичних послуг. Наші лікарі вміють на цьому працювати, знають, як це робити. І тепер вони можуть робити разом зі своїми мішкольськими колегами на відстані і один одному допомагати, тому що медицина постійно повинна розвиватися, а розвиток медицини – це є обміном досвідом. Через цю апаратуру вони будуть обмінюватися цим досвідом. Власний бюджет додав туди суму до співфінансування, яку потрібно було, це 10% в сумі 1,2 мільйона гривень. Таким чином, на 12 мільйонів ми будемо мати додаткового обладнання за кошти Європейського Союзу. Проєкт триватиме до кінця листопада 2022 року. Якраз кипить робота над закупівлею обладнання для телемедицини. Згідно з процедурою, комплект телемедичного обладнання вартістю понад 13,5 тисяч євро заплановано придбати до кінця жовтня цього року.